Служба безпеки України провела рейди на об'єкти УПЦ МП у 4 областях – Херсонській, Черкаській, Житомирській та Волинській. На території єпархії українські силовики знайшли російські паспорти. Також виявлено прокремлівську літературу, документи окупаційних адміністрацій та прапори терористичних організацій ЛДНР і Новоросії. В одному з монастирів вдалося розшукати особу, яка станом на 2020 рік числилася зниклою безвісті в державному розшуку. Нещодавно президент України Володимир Зеленський закликав прийняти закон, який заборонить діяльність в Україні релігійним організаціям, пов'язаним з центрами впливу в РФ. Він також хоче переглянути канонічний зв'язок УПЦ з Московським патріархатом, центром РПЦ МЦ, і статус тисячолітньої Печерської лаври в Києві, яка нині перебуває переважно у державній власності. Уряд також застосував санкції до ректора, ще одного заможного священнослужителя та кількох епіскопів у Росії або на контрольованих Росією частинах України. Зокрема, ми забезпечимо інтелектуальну незалежність, сказав Зеленський. Ми ніколи нікому не дозволимо будувати імперію в українській душі. Епіскоп УПЦ одноіменної конкуруючої церкви, не пов'язаної з Москвою, підтримав заходи Зеленського. Можливо, психологічно важко, що це зараз відбувається в монастирях і храмах, сказав митрополит Спасо-Преображенського кафедрального собору в Києві Олександр. Розмовляючи з журналістами при свічках, він розглядав портрети церковних старішин під час контрольованих відключень електроенергії. Але я думаю, що краще провести деякі дослідження, ніж мати людей, які допомагають керувати ворожими ракетами. У 2019 році конкуруючи Українську православну церкву визнав Вселенський Константинопольський патріарх, але Москва відмовилася прийняти це призначення. Російське вторгнення в лютому підкреслило альянс між президентом Володимиром Путіним і московським патріархом Кирилом, який заявив, що вторгнення відбулося для того, щоб Росія захистила українців від західного лібералізму та його гей-парадів. Українська православна церква з самого початку засудила вторгнення та подібні виправдовування та підтримала Україну. У травні церква заявила про свою самодостатність і незалежність від Москви. СБУ заявила, що минулого місяця обшукала 350 релігійних об'єктів по всій Україні, а цього тижня більше. Під час обшуків були знайдені проросійські матеріали, і СБУ звинуватила епіскопа у проросійських висловлюваннях. Священника УПЦ із Лисичанська засудили до 12 років позбавлення волі за те, що він надавав російським окупантам інформацію про дислокацію українських військ.